Вітаю, в ефірі програма «Пряма мова». З вами Вадим Мороз, а поруч зі мною директор Українського інституту майбутнього, а також редактор книги «Візія України 2030 року» Віктор Андрусів. Вітаю вас. Ви завітали до Рівного з презентацією колективної такої праці, де ви є редактором «Візія України 2030», як ви називаєте. Це, я так розумію, книга про те, якою буде Україна через 10 років. Що аналізували і що описали там? Ну, власне, ми задалися дійсно таким питанням, спробувати уявити Україну в 30-му році, але, власне, уявити її успішною, тобто прогнозувати там, якою вона буде в іншому форматі, можна вже і без нас. Ключове завдання, яке ми собі ставили, показати всім, що є модель успішної України і зробити її реалістичною. Тобто дуже важливо, коли ми говоримо про майбутнє, щоб у людей не було відчуття наукової фантастики. Хоча, як каже Юваль Ной Харарі, якщо ви говорите про майбутнє без наукової фантастики, то ви теж помиляєтесь. От. Тому ми збирали по багатьох секторах ключових фахівців з різної теми, наприклад, з оборони, з інфраструктури, з економіки, з агросектору, медичного, охорони здоров'я. І, власне, ми з цими людьми, тобто, сідали і обговорювали, як от вони бачать Україну, враховуючи світові тренди і розвитку технологій, всього, які є зараз. От. І таким чином ми створювали візії певного сектору. Я маю сказати, що ця книга – це просто витяг із великої нашої роботи. Це якраз вона називається «Економічна стратегія України 2030». Це дуже великий ґрунтовний документ, він дуже складний, там дуже багато даних, цифр, там, ну, дуже багато. І кожний розділ цього документу, він, власне, починався з цієї короткої візії. І оскільки такий документ, ну, він більш для фахівців, більш для політиків, для економістів, то для загально, для суспільства ми вирішили от витягнути ці візії уривками і зібрати їх в цій книзі. Тобто ви максимальний результат вже передбачили? Тобто поганого результату ми вважаємо, що насправді суть прогнозування майбутнього або суть роботи з майбутнім полягає в тому, щоб люди відчували можливість його втілення. Тому погані речі будуть втілюватися без нас. Наше завдання було спрогнозувати реалістичні якісь успіхи, досягнення, які можна почати втілювати вже сьогодні. І ми намагалися це зробити дуже так детально. Тобто це ж не кіно, на жаль, але як книга, воно, ну, дуже цілком відтворює от картинку цього майбутнього. Так? Коли ми там говоримо про те, що будуть зростати використання, наприклад, телемедицини, про те, що буде задіяний 3D-друк максимально. Тобто це вже відбувається, просто більш в 30-му році це буде більш масово. І для України важливо, щоб ці технології теж тут розвивали, щоб ми не були відсталі. Так само це, як там ми говоримо про індустрію 4.0, про пристрої, які підключаються до телефонів кругом. Тобто це вже частково сьогодні втілено. Просто ми говоримо, що в 30-му році цього буде значно більше, воно буде давати українцям набагато більше можливостей. Взагалі, наша ідея сама по собі є дуже простою. Ми поставили ціль досягнути 1 трильйон доларів ВВП у 30-му році. Хороша ціль. Так. І, власне, від цієї цілі ми почали будувати оцю стратегію. Та, і що можна починати робити вже сьогодні, які зміни, які податкове законодавство нове впроваджувати, які ініціативи, інновації в освіті, в усьому. І, власне, от фактично ми під цю ціль і розбудували оцю таку велику стратегію. А скільки часу витратили на цю стратегію? Ну, загалом ми ще її навіть не завершили до кінця, тому що ще дуже там багато блоків треба опрацьовувати. Більше 2 років ми працювали над нею. Ми навіть зробили таку дуже складну і надзвичайно дорогу річ. Не всі країни таке навіть собі можуть дозволити. Ми створили економічну модель, тобто це такий сайт, де можна прогнозувати, ну, показники економіки. Тобто там дивитись, наприклад, якщо ви збільшуєте податки, що буде з економікою там, через там, кілька років. Тобто це інструмент, якого, в принципі, там, наша Мінекономіки немає. Щось схоже було в Національному банку, але навіть вони сказали, що у нас дуже потужний інструмент. І близько 2 років ми взагалі працювали над стратегією, ну і візія, от книга ця, це просто маленька частина цієї стратегії. Ви якось її плануєте передати керівництву держави, тобто, бо що від них зазвичай залежить, куди ми рухаємось? Це для суспільства більше? Ми зазвичай з ними в тісному контакті, тобто вони самі часто нас залучають, і навіть частина людей з мого інституту вже пішли на роботу у владу і тому подібне, але ключова історія все одно залишається в іншому.
Навіть коли у вищого керівництва є воля, залишається дуже багато середньої ланки. І от на цій середній ланці є великий страх щось міняти. Тому що люди бояться, що стане гірше, і вони будуть в цьому винні. І наше завдання теж було для них спробувати теж показати, що якісь речі є неминучими. Наприклад, трансформація освіти є неминучою. Людина вже сьогодні вчиться все своє життя. Вона вже сьогодні змушена самостійно шукати на Ютубі питання професійного свого розвитку, тому подібне і так далі. І вже логіка оцих там 5 років навчання, вона вже теж не працює. Тому що дуже багато онлайн-платформ, людина має різний темп, різний запас знань. І в цій книжці ми говоримо про те, як це трансформується. Ми говоримо про те, що потрібно буде ввести таке поняття, як освітні ID. Що це означає? Що вся ваша освіта, тобто все, що ви за життя проходите, навчається, воно збирається якби в одному, як, ну, одному сертифікаті. Та? І ваш роботодавець, він завжди може зайти на ваш цей ID і подивитися, де, що ви, як ви вивчали, які у вас там результати. От. Ми говоримо про те, що насправді школу діти мають закінчувати з так званим резюме або профайлом. Тобто про їхні конкурентні переваги, що їм краще не дається. Атестат з оцінками? Ні, звичайно. Атестат – це взагалі атестати, дипломи. Зараз, до речі, вже, зокрема, з ініціативи колишнього нашого експерта Сергія Бабака, який голова Комітету освіти Верховної Ради, відмінили дипломи з державного зразка вищої освіти. От їх от найближчим часом прийняли закон, він набере чинності, і вони будуть відмінені. Тепер не буде вже у всіх стандартного диплому. Тобто у вас може бути тільки диплом вузу, який ви закінчили. А вже статус з цього вузу визначає, насправді, чи ви будете вважатися підготовленим добре, чи ні. Ну, в 30-му році, в 25-му році от така звична університетська освіта, вона вже відійде якби в минуле, і що прийде її на зміну? У 30-му році вона вже точно відійде в минуле, у 25-му ще ні. Ну, звичайно, що воно буде комбіновано, тобто будуть залишатися якісь речі, до яких ми звикли, тобто і, там, наприклад, пари, там, і все інше. З іншого боку, ми говоримо про те, що більшість навчання вже буде комбіновано з онлайн-платформами. Тобто вам щось можна, може викладач розповісти, але насправді ви це все можете подивитись теж онлайн. Тому функція викладача теж зміниться. Тому що викладач може записати свій курс онлайн, викласти його, і ви можете не ходити до нього на пари. Функція викладача полягає в тому, щоб більш індивідуально з вами відпрацьовувати по тих питаннях. Тобто, наприклад, ви будете зустрічатися з викладачем виключно для того, щоб задавати йому питання, які у вас виникають, а не для того, щоб він нам розповів речі, які ви в Вікіпедії можете прочитати. Ми знаємо, що це вже сьогодні часто має місце. І, ну, тобто, зміниться взагалі весь підхід. По-друге, знову ж таки, і саме ключова історія, людина буде вчитися все своє життя. І тому вже не буде діяти цей принцип, ну, тобто ти там випустився, до побачення. Ні, скоріш за все, це викладач, він буде ваше там 10, 20, 30 років супроводжувати, ви будете до нього звертатися, якщо він сам буде дбати про свою конкурентність. Ви перед цим говорили про ID-кабінет, якщо не помиляюся. IT-цифровий ID, це так звемо документ цифровий, ну, який є про вашу освіту. Тобто це буде на якійсь онлайн-платформі, да. І куди буде записуватися все те, що людина, ну, якісь курси. Так, да, так. Да. Тобто, ну, по логіці взагалі в майбутньому у нас має бути всіх один кабінет. Тому, ну, як у естонців, в них є один кабінет, де є все. Взагалі, все, що робить людина, все, з чим вона пов'язана, всі послуги, все зібрано в одному місці. Зараз це велика біда, що в нас це не так. Але в майбутньому просто буде оцей цифровий ID, коли можна зайти і подивитися, ну, тобто все, що вивчала людина впродовж там свого життя, коли от, до моменту, коли вона до вас прийшла. Це зміни в освіті, от, наприклад, зміни в медицині. В медицині теж будуть кардинальні зміни, зокрема, через розвиток телемедицини. Тобто, зрозуміло, що через використання телемедицини, через використання там нових технологій 3D-друку, використання штучного інтелекту, буде мінятися, зрештою, сама підготовка фахівців. Та? Щоб було розуміння, що штучний інтелект сьогодні ставить діагноз на 90% правильний, а лікар на 70%. От. І ми говоримо про те, що 30-й рік – це світовий тренд. Це не про Україну, це про світовий тренд. Що в 30-му році люди будуть більш тісно виконувати свою роботу разом зі штучним інтелектом, разом з автоматизованими роботами. Тобто люди будуть працювати, але більшість їхньої роботи взагалі будуть забезпечувати оці от нові інструменти. І в медицині це не виняток. Зокрема, от я, ну, найбільше, звичайно, ми очікуємо розвиток телемедицини, коли ви можете зв'язуватися з дистанційно
офіційно з фахівцями зі всього світу для того, щоб вони могли опрацювати ваші показники і дані. Зрештою, ви це можете зробити з дому, тому що, наприклад, ваші трекери, які годинники, що люди вдягають, чи там навіть вони в інші пристрої, вони вже сканують стан вашого здоров'я, і вони можуть передавати вашому лікарю це. І ви з ним можете через смартфон просто з'ясовувати, він може вам відразу щось виписувати, попереджати вас про щось і тому подібне. Тобто мрія президента Зеленського про державу смартфонів, вона в 30-му році має втілитися. Насправді його мрія – це вчорашній день великою мірою. Тому що в більшості держав це втілено. І в Естонії, і навіть в Росії існує держава в смартфоні. Це просто в нас вона не існувала. Тому це не то, що це обов'язкова умова нашого виживання, втілення його ідеї. І дуже добре, що він мислить такими категоріями. Щодо нових технологій, от які нові технології стануть загально поширеними, тобто доступними не для яких? Для окремих людей, а для великого загалу. Ми, до речі, про це говоримо. Тут у нас є такий, навіть от, така інфографіка тут про технології, які змінять світ. Та? Ну, і тут от є перелік. Це, в першу чергу, це big data, тому що робота з даними сьогодні фактично є основною. Тобто, big data для глядачів – це сховище? Big data – це взагалі всі дані. Тобто, наприклад, якщо ви заходите в Facebook, ви щось лайкаєте, щось не лайкаєте, там, на щось реагуєте, пишете кількість коментів, ви з кимось більше дружите. Все це аналізується. Все це повністю аналізується, і потім хтось там підсовує конкретний товар. Тобто це є приклад того, що таке Big Data. І, звичайно, що виростає дуже сильний запит на вакансії, на людей, на професіоналів, які можуть з цим працювати. Тому що таких сьогодні немає, навіть не готуючи поки що таких от спеціалістів в українських вузах. Здебільшого їх навіть не готують. От, інтернет речей. Що таке інтернет речей? Інтернет речей – це коли все під'єднується. Та? Тобто ви чекаєте на автобус і ви дивитесь на телефоні, як він їде. Та? Ви сіли, там є Wi-Fi, ви зайшли, ви вийшли, всі ваші датчики, ваш будинок розумний, чи квартира розумна, опалення, ви приглушили його з телефона, ви йому включили пральну машину, там в кращі. Тобто все повністю під'єднано до інтернету. Все, що є, воно все під'єднується, розумієте? Ті ж самі світлофори, вони під'єднуються до інтернету, і вони, наприклад, самі сканують кількість машин, такі вже є сьогодні, це не наукова фантастика. Вони сканують кількість машин, і відповідності від завантаженості, вони самі собі визначають алгоритм, як вони це переключаються, де більше червоного, де більше зеленого. От сьогодні це стандартно, там, хвилина, та? Але якщо з того боку немає машини, але всі тут стоять, то в чому це? Зрозуміло, що технології вже дозволяються міняти. Штучний інтелект. Треба говорити, що сьогодні ще його як такого в принципі немає. Тобто це насправді прототипи, це машинне навчання, і він тільки з'явиться. От. Але звичайно, що він буде заміняти, і ви ще в 30-му році він не буде заміняти людину, це зрозуміло і по багатьох сферах. Але людина з ним зможе радитись. Та? Наприклад, лікар може спитати діагноз спочатку штучного інтелекту, як він аналізує ці дані, а потім подивитися, як він аналізує ці дані, і завжди спертися, чи вони збігаються, чи ні. Роботизація і автоматизація, тобто трансформація людини, вже сьогодні теж люди починають використовувати різноманітні імпланти, і давайте чесно, сьогодні людина не розлучається зі своїм смартфоном. Ні, на секунду. Тобто вона не розлучається зі своїм смартфоном, він завжди з нею. Та? І відповідно будуть вже технології, які будуть, скажімо так, вшиватися в тіло, вони вже теж сьогодні є. 3D-друк, віртуальна реальність, біоінженерія, нанотехнології, блокчейн, тобто взагалі криптовалюта, і ми вважаємо, що цифрові валюти, вони будуть складати таку велику долю валютного кошика в 30-му році. З цього всього перерахованого, що витіснить звичайні такі для нас професії, от через автоматизацію, яких професій Я наведу вам приклад, ви можете просто вже сьогодні бачити, прямо, ви можете це спостерігати, як помирає така професія, як касир. Тому що більшість супермаркетів сьогодні вже обладнують, скажімо так, без касира. Без касові, да. Тобто, та, ти приходиш, ти це все зробив, пішов. Та. Тобто ось, будь ласка, на ваших очах зникає професія касира, професія, скажімо так, в якій багато задіяних було людей. Та. І зрозуміло, що якщо там в середньому в київському Ашані там може бути 40 кас, а на них там дві зміни, то порахуйте, що це от 80 безробітних автоматично буде. От. Це просто як приклад. Дуже багато, звичайно, теж буде трансформовуватись. Може зникнути, до речі, професія бухгалтера. Ще не в 30-му році, але, звичайно, що вона теж під ударом, тому що це в більшості такий алгоритмічна робота, і ясно, що з нею комп'ютерні програми будуть справлятися набагато краще, ніж люди. От. Ну і в цілому, до речі, є велике питання навіть, зрештою, по журналістиці.
Теж може зникнути? Да, може зникнути в зв'язку з тим, що логіка традиційних медіа переходить до того, що люди, ну, оскільки охоплення інтернетом буде більше, люди хочуть напряму читати цікавого ведучого чи цікаво. Їм для цього не потрібний там великий канал, там і чекати вже як телепрограма, коли він буде. Тут медіа має трансформуватися. Так, медіа трансформується, звичайно, але ми що в тому класичному розумінні, яке ми сьогодні бачимо, скоріше, що воно вже може і не працювати. Угу. Чи є якось також стратегія по адаптації цього всього в суспільство? Ну, молодь, ну, це для неї звично. От старше покоління, яке тільки за життя свого з цим знайомиться, от як вона це все буде освоювати, як для неї можливо це, ну, тобто насправді в тому, що я говорю, нічого нового немає. Тобто це приблизно так само, як з'явився Windows, це з'явився смартфон, і вони просто, ми сьогодні вже з ними живемо. І, ну, тобто старше покоління теж живе при цьому. Та? Mm-hmm. Тобто, ну, тут це завжди є якийсь перехідний період, коли залишається там доступними старі механізми, щоб люди, там, які, наприклад, не користуються, або я знаю, що от в Естонії, них, наприклад, коли вони це все проваджували, вони це просто зробили соціальною послугою. Тобто, наприклад, приходив соціальний працівник і все повністю на планшеті там, чи на комп'ютері виконував замість людини, яка в цьому не розбиралася або не могла. Щодо громадського транспорту, от в 30-му році, як він буде, багато хто говорить вже зараз за безквитковий проїзд, от ці картки, от картка Кияна, я знаю, картку Рівняна, хочу запустити. Є в Житомирі, вже один з перших вже. В Тернополі теж, але воно ще якось так. Ввели вже, в Житомирі воно давно працює, вже кілька років там працює, але тут скоріше вже, ну, тобто це все вже застаріло, це вчорашній день. Зараз уже в місті Лос-Анджелес їздять безпілотні автобуси. Тобто вони вже запустили от першу якби чергу безпілотних автобусів. Треба розуміти, що Uber як компанія, насправді основна їхня ціль – це безпілотні автомобілі. Він насправді розрахований і створений для безпілотників. Тобто це звичайно, що вони там пішли на цей компроміс, поки ця технологія там ще проходить період адаптації і впровадження, вони, ну, мають зараз просто таксистів. Але в цілому, взагалі, ідея цього стартапу якраз полягала в тому, що в майбутньому будуть безпілотні автомобілі. От. Тут велике теж питання, насправді, ну, ми вважаємо, що буде дуже багато, якраз буде зростати роль громадського транспорту. І от про це ми теж чітко говоримо, що майбутнє взагалі у містах за громадським транспортом. Тому що міста, вони укрупнюються і будуть ще більше зростати. Ясно, що села будуть практично зникати. І через це буде неможливо користуватися автомобілем в місті. Тому що їх буде стільки, що, в принципі, це вже неможливо. От, тому буде зростати якісний громадський транспорт, і він просто буде підвищувати комфорт для того, щоб люди із автомобілів пересідали на громадський транспорт. Чи досліджували сектор відновлювальної енергетики? Тобто ті самі досліджували, в нас навіть є теж тут окремий слайд на цю тему. Взагалі, як в 30-му році відмовиться вже від видобування? Ні, тобто це трошки передчасно, але, наприклад, ми віримо про те, що в Україні, зокрема, ми зможемо відмовитись від вугільних ТЕЦ, тобто, зокрема, від самих ТЕЦ ми ще не відмовимося, але їх переведуть на біомасу, от, тобто, і на газ. Тобто не буде вже вугілля використовуватися. Як зараз там, ми оце, там, закуповуємо вугілля на зиму, там, його зберігаємо. Тобто цього не буде. От, в нас от навіть є якби уявлення, я ще раз кажу, це все дуже така реалістична історія. Mm-hmm. Та? Тобто там ще ми не десантуємося на Марс. Це би вже було нереалістично. Тому, звичайно, що, наприклад, от ми тут зробили такий баланс енергетичний, то в нас 60% це атомна електроенергія, 3% гідро, 29% це ТЕС та Блокстайн. От, і 6 відновлювально. От наскільки велика роль матеріального статусу українців для того, щоб це все можна було втілити, бо може вийти так само, що в 30-му році ми будемо жити в вчорашньому дні, суто через невелику може, матеріальну спроможність. Для цього, власне, ми вирішили, ну так, ні, це наслідок зусиль ну, призводить до матеріальної спроможності. У людини вже є матеріальна спроможність, вона не буде додаткових зусиль докладати, в неї вже все добре. Це не пов'язано взагалі з матеріальним станом українців, там, чи там бюджетом нашим, чи чимось іншим. Наше переконання дуже просте, що це пов'язано з вірою.
чи вірять люди у своє майбутнє. На жаль, сьогодні українці не вірять в своє майбутнє. Mm-hmm. Більшість молоді хоче з України виїхати. Більшість, ну, так само тікає за кордон і виїжджає. Це пов'язано з тим, що вони не вірять, що в майбутнє є. Якщо вони повірять в те, що в нас є майбутнє, якщо вони подивляться, що це дійсно реалістичне майбутнє, успішне майбутнє, де вони дійсно заможні, розвинуті і конкурентні в глобальному ринку праці, то і люди просто в це повірять, то країна почне трансформуватися на другий день. Тому що дуже важко щось зробити, коли вам не вірять. От спробуйте переконати в чомусь людей, які вам не вірять. Та ви витрачаєте час на їхнє переконання замість того, щоб починати щось робити. І в мене є такий дуже гарний приклад про те, як українці демонструють просто чудеса самоорганізації, ефективності і досягнень. Це церква в українському селі. Її не будує держава, її не будує бізнес, та? Її будують от мешканці цього села. І вони просто в цьому плані завжди дуже організовані, і вони завжди успішні, і вони завжди завершують цей проєкт. Вони навіть її прикрашають і прибирають всередині. Так, і, до речі, треба сказати, що це дуже дорогий об'єкт. Тобто це об'єкт там, рівня стадіона, там, по вартості і тому подібне. Та? Тобто, насправді, коли українці в щось вірять, вони організовуються і досягають цього. І це ключове наше завдання цієї нашої книги, щоб ми повірили, що в нас може бути успішним майбутнє. Крайнє запитання, у нас вже не так багато часу. От наскільки Україна перспективна для оцих усіх нових технологій? Наскільки тут можна це все втілювати? Дуже перспективна. І в цьому плані, можливо, там ми дійсно неправильно використовували 30 років там багато там нашого потенціалу і всього іншого, але ми залишаємося дуже такими перспективними саме з точки зору майбутніх технологій, тому що у нас високий рівень розвитку індивідуальний людей. Тобто індивідуально українці вони досить розвинуті. Як правило, тобто там це там спадщина якоїсь інженерної освіти, і технологічної освіти, і тому наші айтішники такі зараз популярні у всьому світі. Але тут завжди є ризик інший. Ми індивідуально дуже розвинуті, а у колективно ні на що не спроможні. І оце треба вирішити, тому що ми маємо дійсно одних з самих сильних айтішників в світі, але насправді вони створюють продукти для інших країн. Тобто і ми майже не маємо якихось наших таких стартапів, які би в світі були визнані, і не маємо навіть там жодного поки що стартапу на 1 мільярд. От. Це означає, що ми не можемо нормально організуватись і реалізувати. Хоча ми ж знаємо, що навіть Twitter був, зокрема, участі українця створений. Mm-hmm. От. Так, дякую вам за розмову. Я ж вам нагадаю, що з нами спілкувався Віктор Андрусів. Він директор Українського інституту майбутнього, а також редактор книги «Візія України 2030 року». Ми говорили сьогодні про Україну, якою вона буде через 10 років. Ви ж дивіться «Ритм», будьте завжди з нами, на все добре, до побачення.